У п'ятницю відбулася колегія Івано-Франківської обласної державної адміністрації за участю керівників області, районів і міст Прикарпаття. Одні з головних питань порядку денного – про формування проєкту бюджету області на 2016 рік та хід реформи щодо добровільного об'єднання громад краю. Детальніше у наступному сюжеті. А розпочали засідання із приємного. Керівники області Олег Гончарук та Олександр Сич вручили державні нагороди. Серед відзначених на державному рівні і наші колеги – працівники обласного телебачення Галичина. Редактор музичних програм Оксані Лісовській присвоєно звання «Заслужений працівник культури України», а ведучий програм Ользі Іроденко – звання «Заслужений журналіст України». Вітаємо колег. А далі присутні розпочали розгляд питань порядку денного. Перше – формування бюджету області на 2016 рік. За попередніми розрахунками, в умовах діючого кодексу, хочу наголосити, ресурс місцевих бюджетів зросте на 1,7 мільярда гривень, або 22,8% в порівні з затвердженими показниками 2015 року. Якщо ми прорахуємо в умовах змін до бюджетного кодексу, ці цифри будуть вищими. При цьому прогнозний обсяг доходів місцевих бюджетів складе 2,7 мільярда гривень або на 9,4%. По загальному фонду 2,3 мільярда гривень або 9,5%, по спеціальному 357 мільйонів гривень. Доходи обласного бюджету прогнозуються в сумі 461,8 мільйона гривень, що на 7,3% більше, ніж у 2015 році. У зв'язку з появою проекту податкової реформи було анонсовано зміни у системі оподаткування. Пропонується зниження оподаткування зарплат, починаючи з 2016 року, єдиного соціального внеску з 41% до 20%. Для забезпечення додаткової підтримки найменш захищеним верстам громадян пропонується залишити мінімальну соціальну пільгу у розмірі 0,5 мінімальних заробітних плат та розширити сферу її застосування. А також змінюється спрощена система оподаткування, а саме зменшується група платників податків з 4 до 3. Очікуються зміни і щодо фінансування бюджетних установ. На фінансування з обласного бюджету передаються установи вторинного рівня медичної допомоги, а це центральні районні та міські лікарні, пологові будинки, стомат-поліклініки. На фінансування міських міст обласного значення та обласного бюджету передаються профтехучилища. У нас сьогодні 23 профтехучилища, з яких 9 залишається на фінансуванні в обласному бюджеті, 14 в містах обласного значення, яких у нас 6. Передаються на фінансування обласних бюджетів вищі учбові заклади першого-другого рівня акредитації. Керівники області запевнили усіх присутніх, що процес формування бюджету Прикарпаття на прийдешній рік буде прозорий і відкритий. Прийняття бюджету в Івано-Франківській області має бути взірцем консолідації представницької виконавчої гілок влади на місцевому бюджеті. Якщо будуть якісь питання точки дотику, як би сказав, з різними полюсами, ми все рівно будемо сідати і робити. Це наше бажання, це наша декларація. Процес виборів закінчився, процес обрання голови закінчився обласної ради. Всі видихнули, перегорнули сторінку, потиснули один одному руку. І наша ціль – показати громадянам області, що люди, які обрані на посади і тих, яких призначали, працюють на благо громадян. Я абсолютно підтримую той настрій, який демонструє голова обласної державної адміністрації. Докладу максимальних зусиль і я особисто, керівництво обласної ради для консолідації всіх депутатів, незалежно хто від якої політичної сили обраний в обласній раді. Всі разом ми докладемо максимальних зусиль для того, щоб і обласна рада, і обласна державна адміністрація, і система органів місцевого самоврядування в області, і система виконавчої влади працювали якомога ефективніше для вирішення тих соціально-економічних проблем, які існують, які, очевидно, з уваги на існуючий стан, ще буде довший час існувати. Тому закликаю всіх до конструктивної, консолідованої, хорошої співпраці. До 15 грудня проєкт бюджету буде подано в обласну раду, запевнила керівник департаменту фінансів. Наступне питання – звіт Державної фінансової інспекції в області. Державною фінансовою інспекцією в області проведено контрольні заходи на 136 об'єктах, охоплено контролем бюджетних коштів і майна
державної форми власності в межах 20 мільярдів, по комунальній формі власності в межах 4 мільярдів. На 112 об'єктах контролю у світлі вимог бюджетного кодексу виявлено фінансових порушень, які привели до втрат, на суму 60 мільйонів, з них по комунальних ресурсах половина, тобто в межах 30 мільйонів. Про хід реалізації адміністративної реформи, про кількість добровільних об'єднань громадян на цей час та про проблеми слухали директора Офісу реформ в області Руслана Панасюка. Обласною державною адміністрацією опрацьовано і внесено і схвалено обласною радою 24 липня перспективний план об'єднання громад в кількості 63 об'єднані територіальні громади. 13 жовтня розпорядженням Кабінету міністрів перспективний план об'єднання громад області опрацьований і затверджений в кількості 53 об'єднані територіальні громади. Тобто 10 громад на сьогоднішній день не відповідають законодавчим вимогам, не відповідають методиці. Головна причина, через яку цим 10 громадам відмовлено в об'єднанні – економічна слабкість. Коли треба добровільно провести об'єднання, а з другого боку, щоб об'єднання сприяло тому, аби громада, яка утворилася, була самодостатньою, може вийти тільки одним шляхом – такої дуже пильної, детальної, системної, просвітницької, роз'яснювальної роботи з громадами. Ви праві. Добровільно, скажімо, хочуть об'єднатися 2-3 слабкі там громади, а що із слабких громад вийде? Натомість вони не хочуть під'єднатися до сильнішого. От вже треба з цифрами в руках очевидно сідати і пояснити людям, а що буде завтра. З головою обласної ради погоджується і голова обласної держадміністрації і наполягає на дотриманні головного принципу формування об'єднаних громад. Ключове слово, з якого ми маємо починати відштовхуватися, навколо якого працювати, це добровільне об'єднання громад. А громади, які вже об'єдналися, з нового року розпочинають нове фінансове життя. З 01.01 вони будуть жити по прямих бюджетних відносинах з державним бюджетом. І сьогодні нам всім треба просто допомогти їм сформувати свій бюджет, і щоб вони з 1 січня 2016 року змогли повноцінно працювати. На колегії присутні також ознайомилися зі станом боротьби в області із захворюваністю на туберкульоз. Крім того, перед керівниками Прикарпаття звітували голови райдержадміністрації краю.